Друзяки, всім привіт! Канал Багіра Фіш приїхав на ранкову рибалочку. Клас, дивіться, який містяк. Ух. То пам'ятаю, ми колись тут рибачили. Класно. Як я давно тут не був. Супер. До речі, зараз біжу за речами і буду розлажуватися. А ви там сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Ну що ж, друзяки, бачите, речі я вже переніс. Опа, клас. Як там сьогодні буде з рівнем, подивимося. Все, стіл тут постав, бо я буду, мабуть, тут сидіти. От. Або, може, по центрі. І стілець справа. Дивіться, як сонечко стає, клас. Вже все, бачите, на стіл розложив. Фідера. Мабуть, почну з прикормочки. О, клас, мені так подобається тут. Супер. Прикормочка, дивіться. У мене отака G-стрімовська преміум. І наварив пшона. Дивіться, це прикольна прикормка. Мені подобається вона. Ой, клас. Пам'ятаєте, друзі, пакети тут не розбрасуємо, забираємо з собою. Ретельно все перемішуємо. Ще воду я не додаю. Поки що. Ой, запах який. Прикольний. Все, готово, хай стоїть. Ну, а тепер розложимо фідерки. Перший розложу свій коротенький S-River, хто пам'ятає. 3,3 довжина з тестом до 100 грам. Катушечка на нього буде, як зазвичай, Castmaster 5000. От, тут шнур в мене 0,14 і шок лідер 0,18. Продіваємо шнур через кільця. Ну і хто дивився мої минулі відео, в мене ось цей чудо-сундучок від компанії Brain. Тут все, коротше, влазить класно. От зручна штукенця. Хто пам'ятає, ось в мене кормушечки від компанії Профмонтаж. Сьогодні виберу, мабуть, ось цю 80 грам. Подивимося, як буде течія. Без ґрунтозацепу. Буду ставити ось такі гачочки брейновські, бачите, 10-й номер. І на повідець ось така лісочка 0,16 3D. Що ж, друзі, я зв'язав, дивіться, гачок цей, от такий десь повідець сантиметрів 30, також йде фідергамчик, от, ну, такий стопер, і ще сюди бусинку поставив. От, ось так, бачите. Так, от водік і кормушечка на 80 грам. Все, готово. Можна забрасувати. Ну, а із наживочок у мене буде опарик та черв'ячок. Ну і почну черв'ячочок і трішки опари, що такий бутербродик буде. Першу закинув. Тут, до речі, проходить там бровка, вона прям рядышком іде. І я думаю, якраз рибка буде там стояти. Ну, а я, мабуть, другу буду розложувати. Такий є час. Що, мабуть, якщо покльовка вроді би була. Бачите, як опустило. Так, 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 друзі, покльовка. Перша покльовка була. Ну що ж, черв'ячок є, одного опариша стягнуло. Прикольно, вже перший кльов був. Такий, вроді би, класно, от, дергало, але, бачите, не засіклось. Дивно. Я от не знаю, чи розложувати мені другу, чи чисто буду на один сьогодні. У мене ще біда. Мабуть, в мене другий 3,9. Бачите, гілки. І, мабуть, можу зачіпати їх. От, води багато. Але не знаю, буду пробувати. Другий у мене 3,9, як я казав, флагмановський. Force Active. Катушка флагман S-River 5000. М'ясорубочка. Ну що, гачок у мене ось такий кобра, шестерка, лісочка оця 3D на повідець і фідергамчик, бачите, тут такий довгенький, повідець десь сантиметрів 25-30, також, дивіться, от стоп, бусинку поставив і от така профмонтажовська кормушечка на 80 грам, бочоночок, мені подобається зручно кидати, клас, все, кидаємо другу. Поки хотів кидати, друзі, і не гляну, тут у мене потоп. Реально потоп.
треба переставляти. Трішки назад відсунувся, оце дали водичку. І головне, швидко. Ну, воно якось так, бачите, зразу назад. Так, ну, чим далі буде вода, тим гірше буде кидати. Ну, а на другу буде чисто, поки опариш. Все, закинув і другу. От, щоб її кидати, приходиться заходити в воду. Ось такі от незручності. Ну, нічого. Все, друзяки, будемо пробувати ловити. До речі, править, якщо клювало, треба перезакинути. Сонце світить прямо в очі. Добре, ще є окуляри. Бачите, да? Якась цікава покльовка. Я б не сказав, що це карасьова. Так, ну що ж, друзі, оце таке клює. Як бачите, вістерочка маленька. Ну, таку відпускаємо. Перша рибка вже є, можна і випити ранкової кави. Така якась покльовка була, непевна. Мабуть, мальок клює, бачите. Понадгризала черв'яка, зараз добавлю. Що творить? На опариша. Ага. Я щось зачепився, друзі. Це я поняв, там оці кушарі. Угу. Він, мабуть, обірвав. Да. Обірвали. Тут поки друга клює, чи що? Якось непонятно. Ага. Ой, друзі, це щось є. Може, це вже карась? Це я недалечко закинув. До речі. Ага. Да, там, мабуть, карась. Дивіться, куди веде. Ага. Ух ти, хороший. Хороший карасик. І це карась. Ой, дивіться, які лапи. О, є. Ну що ж. Недаром приїхав. Класні. Оце вже класний розмір карасика, клас, весняний, ух, здоровенький такий, класний. На черв'яка взяв, бачите, черв'як з опаріком, знову працює. Ну, по весні, мені здається, на мою думку, це класна тема. От, опариш буде потім, десь уже в травні, а зараз черв'як йому більш подобається. Все, перезакинув, цю поближче, ця трішки подалі. Опариш, черв'як. От, і пробуємо. Ну, на опариш теж були покльовки, але, о, бачите, там клює, але не засікалося. Мабуть, маленька клює. Також сьогодні буду пробувати отакими. Бісквіт і часник мене здався. Спреї. Інтеркрилівські. Але мені здається, чеснок краще працює. Бісквіт щось не дуже. Вирішив і ліву от черв'як з опаришем. Робоча, я думаю, це тема. А направо тільки склювало, навіть без покльовки. Це сижу там десь хвилин 5, прийшли, думаю, перезакину. Витаскую голий Вася. Як так? Це ювелірна роботка малька. Що це було таке? Ой. Щось є, вроді. Ну, є. Оп-оп-оп-оп-оп. Що ти, карась, да? Карась, звісно. Ну, як? Ну, маєш нормально. Ну, такі, дивіться. Ну, а тут, друзяки, на ліву густерка. Заглотнуло. Ні, густерочка нам не треба. Карасика, давайте нам карасика сьогодні. Перезакинув і ліву, і праву вудочку. Так, ну, бачите, справа клює карась, зліва чогось густерочка. Ой, дивіться, яка подача. Тільки сказав. А ні, карась, але маленький, бачите, невеличкий. Такий відпускаємо. Бачили, онлайн покльовочка була, тільки хочу щось сказати, і клюнула. Знову перезакинув, вправо, карась малий, бачили, я його відпустив. От.
І ще хотів сказати, хоч і ловлю на два фідера, бо багато пишуть в коментарях, що зараз нерест, от, і не можна. Дивіться, по новим правилам можна ловити або на одну вудочку з двома гачками, або на дві вудочки по одному гачку. От. То раніше можна було на одну, а зараз ось так. Тому, хто не знає, друзі, от кажу, ну, так можна. Не пишіть, що я там браконьєр. І знов права. Клює. Близенько. Мабуть, треба і ліву близько перезакинути. Це я кидаю, от там десь бровка є. От я перед нею. Бо там якраз є і очерет, щоб за нього не зачіпатися. Так, що, це і все. Два тичка. Бачите, два тички і тупо склювало. Мабуть, невеликий. Невеликий густьорик. А клювало так якось цікавенько. Ну, ще трішечки і якраз сонце сховається за деревом. Буде нормально. Ну, клюнула густьорочка, тільки збиває черв'ячка мені. Ой, зачепився опять. За щось там зачепився. Ні, ну щось тягне в сторону, бачите. Чи це одірвав щось? А ні. Карасямба. Ух, яка! Бочечка хороша. Іди сюди. Друзі, оце карасі. О, клас! Круто! Оце класно таких карасиків тягати. Що, на фідерок вообще супер. А я підсікаю, думав, зацеп. А він раз-раз, оп, і вийшов. Там, походу, теж є черет росте. Він, мабуть, малий. І зачіпається. Ну, нічого, вийшов, як торпеда вилетів. Клас. Ну, бачите, воду дають. Капець. Ганяють нормально водичку. Друзі, так що така подача була. Я б сказав би карасьова. Ух, оце карась, клас. Ставте лайкосик. Тут теж, друзі, щось клює. Опа-па. Друзі, зійшов. Очерет якраз був, зачепився. О, ну, нічого. Мабуть, погано засікся, гачочки невеликі. Ось ось ці брейновські. І, бачите, погано засікся і злетів. Ну, нічого. Може, зараз очерет щось поубираю, щоб можна було ближче підводити. Але все одно розмір був такий непоганий. А подача була така, одразу фідер, клас. Ой, а це класні покльовки. Знову, вроді би, клює право. Така якась покльовка, бачите, тик-тик-тик-тик. Що воно, нічого? Мабуть, рано. Дивіться, як пожувало черв'яка. Ну, зараз донанизаємо і все. О, право. Ще й все. Це така покльовка. Мабуть, знову плотвичка. Дик-дик-дик-дик-дик. Такий, бачите, дріб'язок клює, збиває мені чисто. Все, перезакинув. І туди вже черв'яка теж нацепив. Сонечко сховалося за деревом. І тепер доволі комфортно сидіть. Сижу, думаю, чого не клює, а тут вже, бачите, сидить. Взяв, поперезакидав. Тут направо знову черв'ячок за паріком, а наліво чисто париш взяв, нацепив. От, бо щось поганенько стало клювати. От після 9 гірше. Або от скльовує, або такий дріб'язок попадається. Там, де парік. Два рази дивно. А і тут, де черв'як, до речі, теж клює. Бачите? А
воду дають і дають. І знов голий Вася. Як воно так скльовує? Вітер такий посилився, капець. Прямо аж хвильки починають. Ну, а по кльову на опариш теж щось клювало, ну, мабуть, дуже маленьке. Черв'як клює, але дріб'язок, що навіть не засікається. Що, нічого не бачиш? А, мале, блін. А так клювало. Ну це, коротше, підійшла отака дрібнота. Прям сходу була покльовка. Так і знав, що це карась, бо бив. Непогано бив. Отак. П'ять мелочі. Прям сльоту клює. Та що ж ти, блін, вже зробити з нею? Друзяки, дивіться, хто підійшов. Красноперка така. Ех. Ти буду шабашить, вітер розвернувся, прям в лице дує, хвилі. Коротше, і мальок, ви бачите, самі клює. От. Ну, на жарьоху піймав карасик, я думаю, вистачить. Дякую за перегляд, чекайте нове відео і до нових зустрічей. Пока-пока.